з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 84-й день героїчного спротиву нашого народу. Рашисти намагаються прорвати оборону, проте українські військові дають гідну відсіч. Про головне на цю годину – далі у випуску. Трагедія 1944-го, що триває й досі. 78 років тому радянська влада силоміць депортувала з Криму на далекий схід понад 200 тисяч кримських татар. Дніпропетровщина – транспортний хаб. Аби проїзд був безперешкодним, з початку війни в регіоні відремонтували понад 50 тисяч квадратних метрів доріг. Спочатку працюють, після плетуть шкарпетки для ЗСУ. Соцпрацівники з Лисичанська та Покровська, яких прихистили колеги у Дніпрі, допомагають українському війську. Частинка Японії у Дніпрі. У сквері Янгеля перші листочки з'явилися на 20 сакурах, які висадили торік місцеві жителі. Про це та інше більш детально. 78 років тому радянська влада силоміць заганяла їх до товарних вагонів і вивозила з рідної землі на далекий схід. 18 травня 1944-го почалась депортація кримсько-татарського народу. За різними даними, у віддалені регіони Радянського Союзу вислали понад 200 тисяч людей – корінного населення Криму. Кримці вимушено залишались на чужині десятиліттями. Лише за кілька років до розпаду Союзу вони почали повертатись на батьківщину. І ось біда спіткала. Знову. Бігти довелося від загарбників у 2014-му, коли Росія анексувала півострів. Про трагедію кримсько-татарського народу – далі у сюжеті. Вранці о 4-й, 18 травня 1944 року, розпочалося масове примусове виселення кримських татар з Криму. Агенти НКВС давали людям 15 хвилин на збори, а потім зганяли до товарних вагонів і відправляли за 3 тисячі кілометрів від рідної землі. Радянська влада звинуватила весь кримсько-татарський народ у співпраці з нацистами під час Другої світової. Після депортації у Криму почалось масове забуття. Тоді совєти переназвали 90% кримсько-татарських сіл, селищ, районів та міст. А згодом туди почали звозити нових мешканців – з Росії. Про тодішні події довго мовчали. Але у 2016-му про них почув увесь світ. Українська співачка Джамала, яка народилась у родині депортованих кримських татар, виграла Євробачення з піснею «1944». З'являються незнайомці, вони позбавляють вас усіх життя і кажуть, це не наша вина. Ви уявили себе богами, але всі смертні. Ці рядки описують події 1944 року. Та сьогодні чимало людей втратили свої домівки через повномасштабну війну, як і 78 років тому втратили дім кримські татари. З 1944 року рід Джамаладдінових не може жити на своїй батьківщині. Джамала з дітьми зараз в Америці, а додому у рідний Крим співачка не може потрапити з часів анексії півострова. Приспів 1944 звучить кримсько-татарською і перекладається як «Я не насолодилась молодістю, я не жила в рідних місцях». Зараз Джамала знову проживає цю історію і піснею доносить її світові, збираючи на благодійних концертах мільйони гривень на підтримку України. У нас єдина одна країна, яку ми маємо захистити, одна культура. Незважаючи на етнічні коріння, ми зараз всі абсолютно українці, які кожен на своєму рівні робить все, що тільки може, щоб захистити нашу батьківщину. Пліч-опліч українці йшли разом з кримсько-татарським народом. За часи незалежності український уряд допомагав жити культурі кримців. Та коли прийшли російські загарбники, почались репресії точно як за часів Сталіна. Нас, кримсько-татарського народу, українського народу, в тому, що від російського народу, в тому, що ми цінуємо нашу свободу, наше право вибору, як нам жити, як нам розвивати нашу культуру, нашу інтелігенцію і як нам розвиватися як народ. Росія розглядає своє населення як товар.
Представників інтелігенції кримсько-татарського народу звинувачують в екстремізмі та тероризмі, саджають за грати, люди просто зникають безвісти. Ці кадри добре пам'ятає Ахтем Чийгоз, колишній бранець Кремля. То було 26 лютого 2014-го, коли десятки тисяч кримських татар та проукраїнських активістів вийшли на вулиці Сімферополя, щоб не допустити анексії півострова. Пізніше Ахтем став головним підозрюваним у цій справі. Його запроторили до буцегарні на 3 роки. Сьогодні знову нам всім треба гуртуватись, щоб ворог чув, який зовнішній, тобто Росія, і той, який тут всередині, він є, на жаль, щоб вони побачили, почули, що ми ніколи не здамось. Через імперські амбіції Росії та політику репресій чимало кримських татар мусили виїхати з окупації. Зараз кримці розкидані по світу. І в Україні та в Криму їх навіть менше, ніж в Туреччині та Румунії. 1944 року, виселяючи кримських татар з їхньої землі, тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених не повернеться додому, в Крим. Зараз, намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. Кримці разом з українцями зараз виборюють свою незалежність. Віримо, наші поневіряння та випробування завершаться. Наша перемога покладе початок звільненню Криму і всієї України від рашистських окупантів. Україна вистоїть і відстоїть свою територіальну цілісність. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У 2022-му російська армія знов вторглась в Україну, вбиває мирне населення та руйнує цивільну інфраструктуру, цинічно прикриваючись міфічною спецоперацією. Сьогодні орки знов обстріляли Дніпро. Ранок містян почався з тривоги та ударів з повітря. Одну ракету збили сили протиповітряної оборони. Її уламки впали на приватне подвір'я, істотно пошкоджені 2 будинки. Зруйновані дахи, дірки у стінах та вибиті вікна. Крім того, осколкові поранення отримали 2 жінок та чоловік. Постраждалих ушпиталили, а 2 ворожа ракета влучила в об'єкт транспортної інфраструктури. Він зруйнований. На щастя, обійшлося без постраждалих. Крім того, російські окупанти знов гатили по прикордонних територіях Криворіжжя. У районній військовій адміністрації кажуть, ніч минула більш-менш спокійно, але зранку нові обстріли. На ранок ці рашистські організми все ж таки обстріляли наші прикордонні території Апостолівської та Зеленодольської громади. Нікуди не влучили. Ми, українці, нація непоборна, вільна, сильна, незалежна. Так що перемога за нами, перемога буде дуже скоро. Віримо, допомагаємо один одному, об'єднуємося, тому що тільки разом ми здолаємо цю нечисть. Занотувати і закарбувати в пам'яті. Архівне управління Дніпра закликає мешканців долучатися до документування воєнних подій. У відомстві кажуть, уже пишуть нові сторінки історії України, пов'язані з повномасштабним російським вторгненням. Щодня фіксують різні аспекти життя Дніпра. Збирають інформацію, як працюють в умовах війни органи влади, тероборона, інфраструктурні підприємства, медицина, транспорт, освітні, культурні та спортивні заклади. В архівному управлінні зазначають, зі збережених офіційних протоколів, розпоряджень, статей у ЗМІ, фото, що висвітлюють події з 24 лютого, зараз пишуть нариси для інформаційного бюлетеня. Але важливо, аби й пересічні люди зі своїми живими історіями доєдналися до створення архівного фонду. Матеріали у довільній формі просять надсилати на електронні адреси архіву. Вони на сайті міськради. Архівна справа, ну, це не тільки сухе документування фактів, подій. З купи різноманітного матеріалів, документів, хронік подій складається наша загальна історія, історія України, історія нашого міста. Допоможіть нам формувати цей фонд. Ми дуже задоволенням будемо чекати від вас різні історії, різну інформацію. Це фотографії, відеоматеріали, нариси, свідчення очевидців. Ваша інформація про евакуацію людей, про те, як ви облаштовували сховище, про те, як ви там організували своє перебування, про волонтерський рух.
Екозагроза. Мінприроди України запустило одноіменні сайти мобільний застосунок та закликало українців вступати до екологічного батальйону. На інтерактивній мапі країни можна з'ясувати дані моніторингових систем щодо якості повітря та рівня радіаційного забруднення, а також знайти актуальні екологічні загрози, спричинені російськими окупантами. А ще можна повідомити про факти екологічних злочинів проти довкілля, якщо ви стали їхнім свідком. Наприклад, про горіння військової техніки, пожежі в лісі, розлив нафтопродуктів або отруйних речовин у ґрунт чи водойму, викиди в атмосферу тощо. Крім того, у застосунку доступна функція виклику екстрених служб. Згуртовані та невтомні. Кам'янчани з перших днів тримають тил, волонтерять та приймають переселенців. Об'єдналися й освітяни. Вони селять переселенців в гуртожитках закладів. Там душ, одяг, їжа і найголовніше – безпека та спокій. Один з таких прихистків бачила наша Анастасія Вільхова. Кам'янське вище професійне училище – тимчасова домівка для більш ніж 30 родин з Харківщини, Донеччини та Луганщини, де зараз дуже гаряче. Порожньо тут не буває. Якщо хтось з мешканців виїжджає, моментально заселяються нові. Серед старожилів – Галина. З онуком вона евакуювалася з Авдіївки ще 28 березня. Сразу, звісно, неудобно, вроді би, було. Не то, що неудобно, непривычно в моем возрасте жить в общежитии, а сейчас меня отсюда никто никуда не выгонит, потому что мне все нравится, мы одной семьей живем, мы даже создали группу общага Каменского. Тепер общаємося, навіть в столові дівчатки приглашають. Прийдіть, отримайте пирог. Отримати гуманітарну допомогу та зварити смачного борщику на сім'ю. Комфортні умови мають значення, переконані в сім'ї Карташових. Яна – багатодітна матір, у неї трійко діток – Костя, Настя та Денис. Наймолодшому – 4 роки. У нас хороші тут умови, є стиральні машини, є кухня, на якій ми готуємо, є продукти, видають постійно нам хлібушек з консервами. Ми не жалуємося, нам всього вистачає. Тамара Венедиктівна – заступниця директора Кам'янського училища. Але переселенці її називають мати гуртожитку. Жінка чи не з перших днів війни – надійне плече для вимушених гостей міста. Першими були в нас студенти харківські. Це були для нас вони діти, незважаючи на те, що їм було по 17-21 року, але ми прийняли їх як своїх власних дітей, і вони в нас тут з'явилися першими. А потім вже, відповідно, приїхали до нас в основному сім'ї. І якщо говорити про весь поток, то в нас більше 130 пройшло через нас переселенців. У кожної сім'ї своя кімната. Наразі в гуртожитку 35 родин переселенців. Та тут готові прийняти стільки ж. Від початку війни до Кам'янського переїхали майже 13,5 тисяч мешканців інших регіонів. Більша частина перебуває на сйомному житлі, але також їм благодаря підтримки обласної державної адміністрації надаються гуртожитки ПТУ, гуртожитки технікумів, там у наших міських терцентрах, в наших закладах вони перебувають. Тобто у нас ще є можливість додатково там розселяти людей, якщо в цьому буде необхідно. Кам'янське готове прихистити в себе ще майже 5 тисяч переселенців. Загалом у Кам'янському районі зараз більш ніж 26 тисяч українців, які втекли від війни. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагають і колегам, і фронту. У Дніпрі у відділенні міського терцентру індустріального району прихистили понад 30 переселенців із Покровська та Лисичанська. Вони – працівники управління соцзахисту та пенсійного фонду, які вимушено покинули свої міста через активні бойові дії. Для людей облаштували житлові приміщення з кухней, зоною відпочинку. А також обладнали робочі місця, де вони продовжують нараховувати допомогу і виплати мешканцям своїх міст. Організували для колег-переселенців і гаряче харчування та заняття з рукоділля для психологічного розвантаження. Тепер у безпеці усі разом – дніпряни та їхні колеги з Донеччини та Луганщини. А у вільний час допомагають ЗСУ, плетуть бійцям шкарпетки. Нас радужно прийняли, гостинно, доброзичливо, надали всі необхідні умови праці, і ми виконуємо, продовжуємо виконувати свої обов'язки функціональні згідно посадових інструкцій свого управління. Тому все у нас йде по плану, тобто збоїв в роботі немає. Наше приміщення не було пристосовано для приймання людей, які будуть стаціонарно в нас проживати.
І коли розпочалися бойові дії, то і ми зрозуміли, що є така необхідність створити такий центр для внутрішньопереміщених осіб. Ми найкоротші терміни створили такі умови, комфортні умови для стаціонарного проживання в нас людей. Перезавантаження бізнесу у воєнний час. У Дніпрі для підприємців проведуть безкоштовні вебінари. Перший уже 19 травня. Учасникам розкажуть, які ризики варто враховувати, аби убезпечити справу, у яких випадках краще і, можливо, економніше на певний час призупинити діяльність та як зареєструвати ФОП. Окремо говоритимуть про зміни в оподаткуванні. Що краще – звільнити працівника чи відправити у відпустку за власний рахунок. А 24 травня пройде вебінар «Релокація бізнесу в межах України. Правові складові». Ще одна актуальна тема для виробництв, які вимушено переїхали до інших регіонів країни. Посилання на вебінари розміщено на сторінці Дніпровської міської ради. Також у розділі «Бізнес-простір Дніпра. Анонси та заходи для бізнесу» у мережі Facebook та Instagram. Вам не потрібно реєструватися, потрібно лише перейти за посиланнями і взяти участь у заході. Тривалість одного семінару – близько однієї години. Війна війною, а дороги необхідно тримати в порядку. З 24 лютого на Дніпропетровщині відремонтували понад 50 тисяч квадратних метрів доріг державного значення. Працювали у Дніпровському, Новомосковському та Синельниківському районах. Нині наводять лад у Кам'янському. Відновлюють найпроблемніші ділянки. Про це повідомив начальник служби автодоріг області. Каже, Дніпропетровщина зараз справжній транспортний хаб. Через область проходить багато логістичних шляхів до інших регіонів країни, у тому числі евакуаційних. Тож стан магістралей важливий. Щодня дорожники оновлюють в середньому кілометр автошляхів, використовують технологію гарячого асфальту. Спочатку зрізають пошкоджений верхній шар покриття, після обробляють основу бітумною емульсією. Далі на понівечені ділянки кладуть дрібнозернистий асфальтобетон. Всі державні дороги, на яких у нас є критична ямковість, ми проводимо роботи. На деяких більше робіт, бо деякі дороги у нас були закладені в цьому році проведення капітального ремонту. Ми розуміємо, що ми не можемо провести повний перелік робіт, який був заплановано, провести капітальний ремонт. Але ж в рамках експлуатації ми можемо ще продовжити термін утримання цієї дороги, щоб вона була більш тривалий термін в експлуатаційному. Молодцы ребята, что делают. Мы тоже гуманитаркой занимаемся. Если плохие дороги, мы много времени тратим на дороги, на все. Поэтому молодцы, что делают и правильно это все. Нужно двигаться в любом случае. Водночас у Дніпрі на набережні влаштували велике прибирання. Його проводять щовесни. Одні фахівці змивають написи на огорожі, інші – підмітають. Очищують усе, що за осінь та зиму встигли розмалювати вандали. У міськраді кажуть, торік комунальники очистили майже 35 квадратних метрів території. Цьогоріч народної творчості на парапетах та підпірних стінах набережної поменшало. Цього року, мабуть, трохи менше нанесено було написів. Це за того, що майже вже три місяці містяни дуже пильно слідкують за тим, що роблять їх співгромадяни. Тому у весняний період написів було нанесено трохи менше. 18 травня – Міжнародний день музеїв. Святкують його з 1978 року майже 150 країн світу. Сьогоднішній наш сюжет – про перший в Україні музей АТО. Його вуличну експозицію відкрили 6 років тому у Дніпрі. Експозиція уособлює героїчну боротьбу українського народу, починаючи з 2014 року, коли Росія відкрито зазіхнула на територіальну цілісність нашої держави. Про експонати, які просякнуті димом війни та тих, хто стояв біля витоків музею, наші журналісти розкажуть. Для того, щоб будь-який звичайний громадянський чоловік, він зрозумів і міг прикоснутися тому, що відбувається у нас на востокі країни, от ми побудували цю експозицію.
Історія музею АТО у Дніпрі почалася у травні 2016-го. Тоді «Просто небо» відкрили експозицію під назвою «Шляхами Донбасу». АТОвці, волонтери, науковці, художники, представники влади. Народження музею об'єднала так само, як і оборона України. До робочої групи входили люди, які були безпосередньо дотичні до цих подій. Їм була дуже знайома ця тема, і саме в музеї вони хотіли максимально реалістично її відобразити. Можливо, для тих, хто ніколи не був на фронті і бачив ту ще першу війну лише по телевізору. «Шляхами Донбасу» – це тисячі експонатів. Через експозицію пролягає асфальтована дорога. Обабіч шляху – військова техніка, яка воювала на Донбасі. Є БТР, медична таблетка, міномет, зенітка, військовий джип, башта танку та згоріла автівка. Ті експонати, що не могли привезти з передової, детально копіювали та прострілювали справжніми бойовими патронами. Хотів показати наш підорваний танчик, який стоїть на Нефайлово, да, от, і взагалі там, навколо нього закрутити експозицію. Але завдяки нашій співпраці з нашими істориками концепція була змінена. Ми головним експонатом зробили дорогу. Да, і навколо дороги вже розташували мирну та воєнну частину, скажімо так, цього дійства. Да, і от для кожного там став якийсь свій особливий експонат. Для мене це була башта танка. Іван стояв біля витоків музею АТО. І 6 років тому разом із сином вони були першими відвідувачами. Десь перші півроку я ось зі своїм хлопчиком, да, там приходив, там ми там тестували всі ці гострі куточки, да, там всі ці, що можна наковиряти, щоб діти не змогли там, да, отримати якісь пошкодження чи травми. Коли відкриємо експозицію, ми розуміли, що діти прийдуть, вони захочуть щось поцюпати, це ж діти. От, таким чином ми для них привезли там 2 чи 3 мішка гільз стріляних прямо з передової, розсипали. І коли там перші там 2-3 місяці підсипали ці гільзи, і дітлахи розтаскували, не виковирюючи те, що там було. Один з найпопулярніших експонатів музею – скульптура «Вдячність». В її основі – реальна трагічна подія, що сталася 9 серпня 2014-го під Іловайськом. Тоді український боєць Іван Погорілий врятував 5-річну Яну. Родину дівчинки розстріляли росіяни. Ми дізналися історію про нашого ветерана Івана Погорілого, який виходив з-під Іловайську, був сам поранений і врятував дівчинку. І для того, щоб спасти цю дівчинку, тому що вона була поранена, йому, ну, він здався у полон, щоб врятували цю дівчинку. Та, можливо, ця історія, що крає душу, не мала б такого розголосу, якщо б з рук бронзової скульптури не поцупили яблуко. У дівчинки було яблуко. І коли ми створювали цю скульптуру, був такий задум, що дівчинка дає яблуко військовому. Але десь 3 місяці постояла скульптура, і вкрали це яблуко. І після цього вже люди почали приносити, ну, яблуко і вкладати дівчинці в руку. Сьогодні музей не працює, та історики продовжують поповнювати фонди, їздять на передову, фільмують та документують сучасні злочини рашистів. Зараз в реальному часі їздимо, постійно маємо нагоду бачити на власні очі, як це відбувається, як виглядає війна, як працюють з новою технікою наші військові, взагалі, як вони перемоги свої отримують перші, і більше, як виглядають визволені міста і села. Тобто ми збираємо це все зараз, бо це саме зараз відбувається. Така новітня історія. У планах музею зробити окремий куточок. Його робоча назва – «Руська помийка». На ній місце військовим квиткам, паспортам та речам рашистів. Дуже хочу це зібрати разом з нашими колегами, тому що, звичайно, це треба робити такий смітник. Музей АТО символізує життя. Це люди, які його створювали. Це ті, хто приносить сюди свої спогади. Це безліч експонатів, які розповідають правду про війну. Кожному про свою. Крута фішка Дніпра, який у 2014-му став форпостом і зупинив «Руську весну». Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Ночі музеїв бути. Попри війну, щорічний захід у Дніпропетровському історичному музеї відбудеться. Причому не дистанційно, а наживо. Проте з урахуванням правил безпеки. Родзинкою ночі стане експозиція «З миру по нитці». На ній будуть експонати, які принесли самі дніпряни. Це листівки, фото, книги, газети, журнали та предмети побуту, які пов'язані з історією Дніпра, області або конкретної родини. А ще відвідувачі послухають міні-лекції від музейників, прогуляються собор площею з екскурсоводами та зроблять щось власноруч на майстер-класі. Ніч музеїв 21 травня з 12 до 19. Вхід вільний. Тим, хто може, ми пропонуємо вкинути кошти в музейну скриньку, які підуть на підтримку Збройних сил України. Однак роблю акцент на тому, що це мають бути не ваші останні гроші, і їх потрібно залишати в якості пожертви, тільки якщо ви можете. Тобто, якщо ви не можете, то сміливо сідайте, ніхто вас за це не осудить, навпаки, ми вам раді. Частинка Японії у Дніпрі. У сквері Янгеля перші листочки випустили сакури, які торік висадили місцеві жителі. Загалом у зоні відпочинку 20 японських вишень. За ними разом доглядають і дніпряни, і комунальники. Кажуть, завдяки насадженням сквер перетворився на зелений оазис посеред кам'яних джунглів. Ми їх проводимо роботи з обробки від шкідників та грибкових інфекцій, також проводимо регулярний полив та вносимо добрива, щоб вони краще вкорінювались та продовжували радувати містян. Тут регулярно гуляю зі своїми друзями і дочкою на цьому замечательному, дуже історичному сквері і наблюдаємо за такою красотою, особливо весною, на протяжении цілого літа. Дуже все здорово. Сакури висадили під час міської акції «Дніпро квітучий». Завдяки їй у місті з'явилося вже 900 нових дерев та 3 тисячі кущів. У нас всі дерева привезені за кордони, такі як дуби, платани, сакури. І дуже великий у нас асортимент цих дерев. Я думаю, що жильці побачать це після того, як закінчиться війна і буде відкрита дана площа. На цьому у мене все. Нехай життя квітує, як ці сакури. Обіцяємо і далі говорити правду про злочини російських окупантів та розвінчувати фейки. Дякуємо, що дивитеся нас. Разом ми переможемо. Ми мужня країна. Україна!